У мене є вірш на серці. Це приповісті Соломонових, 16 розділ, 3 стих. Тут пише такі слова: «Поклади свої чини на Господа, і будуть поставлені міцно думки твої». Багато з нас, навчаючись у цій школі, не просто свої думки поклали на Бога, а зробили щось більше. Вони прийшли і сказали: «От я, візьми мене, Господи». І ми віримо, і ми знаємо те, що Бог буде з нами. Ми, можливо, не розуміємо всіх речей, можливо, і не плануємо. От, Боже, через 3 дні я буду там, через 3 дні я там буду. Ми віримо і знаємо, що Бог уже там. І також ми часто в піснях співаємо пісні. Я теж так робив. Ми співаємо: «От, Боже, от моє життя, візьми мене до кінця». Як ми розуміємо ці слова? Чи до кінця ми розуміємо те, що ми співаємо? Чи до кінця ми розуміємо про те, що ми молимося? Інколи Бог каже: «Ти сказав, ну, і виконуй, давай». А ми можемо відмовлятися, казати: «Ну, Боже, давай чуть пізніше, там у мене робота, там друзі, сім'я, можливо, ще є там років пару». Але Бог використав Мойсея. Мойсей був важко говорив він. Але Бог все одно його використав для своєї місії. Неважливо, хто ми в церкві. Можливо, ми несемо велике служіння в церкві, можливо, ми там вже достигли до якогось вже важливого великого служіння, ми там співаємо в хорі, проповідуємо. Але якщо Бог каже: «Я хочу тебе взяти і хочу, щоб ти зробив для мене щось велике», просто не відказуємося від цього. Бог позаботиться, Бог знає. І нехай це буде для нас всім на роздумок. Слава Богу! Хай Бог благословить кожного з вас. Я знаю, що Бог вас любить і нас любить. Амінь.